Доброго мирного дня вам. Загублений світ. У мене цієї локації років 2 не було. Знову цей пакетик мені пропонують. Що ж обирати? Локація абсолютно не прокачана. Без різниці, що обирати. Пакетик під нову локацію. Завжди давали. Зараз вже не дають. Яка там легендарна? З двох легендарних. Тормозить натискаю. Не натискається. Остання нова легендарна на цій локації. Доброго дня. Ще раз. Всім. Щось до нас сьогодні багато гравців зайшло. А ти не один гравець? Що тут за ситуація? Навіть така цікава вудка в нас є. Прокачане дерево навіть. І немає в нас тут жодної загадкової. До сих пір. Непевні такі вудки якісь. Великий турнір, що там? Супер нагороди. Нема слів. Що це колес тут у нас? Так багато. 2 чемпіонати. Вже монстри там натягали. Монстри з золотими медальками. А це що тут таке? Обирати події потрібно. Розширили завдання. Раніше було 2 нагороди, зараз вже більше зробили. Тормозить гра, знову ж таки натискаю. Повернули в останній нагороді. Дають ліцензію на легендарну.
До цього міфічно було. Медальку дають. На що це воно таке? Змінили завдання в грі. $18,900. А тут взагалі космос. Хотів сказати, не хочу вудка накручуватись. Пришвидшений вилов якийсь. А було колись таке в грі. Давали дуже-дуже цікаві вудки. Я ці вудки майже не застав. В мене їх всього пару штук. Цих вудок. Дуже цікаві вудки. Такі, до прикладу, як збільшений вилов золотих монет на вудці. Що ж його робити? Палити? $80Х спочатку спробувати. Поспалювати 80Х. А потім вже спалити вудку. Справи не підуть. А що в нас там? І що у нас тут? Нова ліга. Мої вітання нашим кланам. Знову з вами. Минула ліга з вами. Зараз з вами. А де там поєдинки? Нічого немає. Де поєдинки? Навіть поєдинків немає. Одна легендарна. Не було такого. Була одна легендарна. Яку наживку. 4. 20. Ого. А що це в мене за такі космічні результати? 13 зірок. 19. Сонар це такий поганий. Накидали всілякого. Вперше зробили нагороди на цю локацію, а не на останню. На вибір. Дуже довго вони підбирали загублений світ. Дуже довго.
неймовірна кількість локацій, не можуть обрати з найгірших найгіршу. Сонар. А сонару взагалі немає. Ну це так. А як так? А по чому орієнтуватися, якщо сонару немає? Ха. Ну ти хороша вудка, на якій немає сонару. Невеликий улов. Це не прикольно, потрібно буде тоді рідну вудку робити. Без сонару. Це сонар може показати хто зна що, а зловиш на 10к менше. Але цікава така вудка. Елітна. Потрібно там елітна? Не потрібно. Витягнув елітну, а серію. За серію забув. На що з суперником? В мене помилка, в суперника взагалі. Десять, 25. $19,800. 20. Нехай так буде. Цікавий такий сонар, навмання абсолютно. Нікуди це не годиться. 14 зірок у дуелі поставили завдання. Вже не знаю, що й казати за цих власників. То пили, то курили, а зараз що ви? 14 зірок в дуелі. Ще й терей. Інші приманки якісь підсовують. А ні, є в чемпіонаті. Шість. 5200. Ліцензії немає. А як це вони звичайно вставили в подію? У нас ніколи не було звичайно. А тут вставили звичайно в подію. Є рекорд навіть. Майже 20.
Цікава вудка. Нема що сказати навіть. Майже передостаннє. 172, 208. Дуже мало дають за. Майже рекорд взяв. Але ж дуель 14 зірок. Суперники збільшуються по силі. По силі волі. Ну, от елітна б спрацювала на суперзаряд. Незвичайно. Закрити б хоча б рекорд в події. Хоча б так. Тринадцять зірок. Чотирнадцять зірок на локаціях там, де нема човника, то нереально. І п'яту наживку не хочеться використовувати. Не хочеться взагалі використовувати. 20. На осі елітна. Сонар майже 1000 зрізає. А чому суперники не ловлять? З чим пов'язано? Другий суперник, який не ловить уже. Четвертий рівень легендарної, це досить так суттєво. А так, якщо ми зробимо, нема рекорду, хай йому греться. Третій суперник нічого не ловить. Можливо, не помічаєте часу, обмаль. Дуже. Золоті медальки. Цей вже напевно повинен зловити. Елітна суперзаряд. Давай, 20. Дивлюся, без вудки нічого не вдасться, не зробивши вудку рідну з сонаром. На цій вудці якось суперзаряд дуже часто спрацьовує. Що, а суперзаряд. Мене там зараз 40х або 80х, який суперзаряд. Що так багато зрізає? Більше 1000.
бусик. Неможливо, все одно потрібно в дуель залетить 14 зірок. Якимсь дивом. Або спробувати ще цю вудку накрутити. Якщо тут спрацьовує суперзаряд так часто. 20. Там вон деякі перки ще можна підкрутити. Можливо, щось дадуть ті перки. Хто його знає, що вони там взагалі вирішують ті перки. 1000 зрізає вудка. А логіки немає. Ці перки вирішують щось. Миттєвий. Можливо, миттєвий на розмір також впливає. Але вони не накручуються зовсім. Цей миттєвий. 4,6. 30%. Якась незрозуміла лабуда така. Цей ще б 4 плюс. Не встигну вже. Ще один тоді. Та у мене був 80х. Ще один 80х спробувати. $172, 208. Різниця на перший погляд мала, але ж і дають в події дуже мало. Ще раз повторюємо. $20. Вплине на щось? Не вплинуло. І зрізає все одно дуже багато. П'яту застосувати. Можна. І знову ж ця локація у нас буде років через 2 наступний раз. 5. Давай. Спробуємо. Елітні частенько так. На суперзаряд рідко спрацьовує. 20. Наживки вилітають в повітря. На суперзаряд не працює. «14 зірок. Скільки? Тут.
на суперзаряд. 2400, та хоча б так. Навіть 20к не перебив. Не потрібно 20-240, та то космос. Виходячи з цих показників, побачити цей рекорд потрібно вудку 21. Ого, ви монстри. Це які у вас там рівні приманок? На чому мені такі малі показуються тоді? Так. Нема в мене вже 5-ї. Палити дарма. 2600. Навіть не рекорд. Це так не прикольно ловити. Відчуття нерідна вудка взагалі. Не легендарна. На сонарі потрібно побачити 22, щоб витягти. $19,400, як вони там вимагають. 21, цікаво. Навіть не рекорд. Зрізати 1500. Це таки 4-ту наживку можна злити. Елітна. Нарешті перший раз елітна. І абсолютно ніякий не рекорд в події. Абсолютно. Цікаво, рідна вудка вирішить якісь справи? Або також нічого не вирішить. Передостання забереться. Виклики. Скільки дають виклики? Також мало дають виклики. 170. 30к потрібно десь наклашарити в події. Крутити вудку обов'язково. П'яту наживку дарма використав. Не на ту вудку, що потрібно. Поки є суперзаряд. Дебело так сонар. 21 зрізав.
Помітив на цій вудці, якщо ловиш миттєвим, то миттєвий більші показники, ніж вручну натискаєш і витягаєш. Можливо, збіг обставин лише. Четверта наживка так собі відпрацьовує. Це 4-й рівень легендарний. А які ж там показники на 3-й рівень взагалі? Нікчемні. Незвичайно, суперзаряд і так взагалі ніяк. Не елітна, закриті в мене там вже елітні ті. На що там додало, чому виклик не приходить до сих пір? Знову ті посилювачі вилітають в повітря. 2900. Цікава вудка. Виклик. Нарешті виклик прийшов. Маленький пакет приманок. Таке собі задоволення. Монстри. Монстри. І скільки там залишається? 16к потрібно. А ні, не 16. 24к потрібно. Це дуже багато. Потрібно рекорд робити. Обов'язково. Якісь такі дивні нагороди.